Законодавчу базу для інклюзивної освіти в Україні прийняли ще у 2010 році. Та поки навчальні заклади не поспішають змінювати свою концепцію навчання. Натомість Слов'янську вже розпочато роботу по реалізації такої освіти. На семінарі директорів обговорювались головні засади роботи у напрямку інклюзії. І першою пробною школою стала 15-та. Я не случайно остался на 15-й школе, когда было как бы несложное понятие сегодня, и с каждым годом это понятие усложняется, что школа в состоянии подойти первой к этим вопросам, проанализировать и найти наше место в этом процессе. Но мы не будем отнимать хлеб у тех специальных заведений, которые существуют в нашем городе. У нас есть другое поле деятельности. У нас есть дети, которые обладают особыми образовательными проблемами. И эти потребности, которые у них существуют, должна решить массовая школа. Звичайно, інклюзивна освіта потребує додаткові грошові вливання, адже має бути другий вчитель у класі і, що є не менш важливим, вільний доступ пересування по школі для дітей-інвалідів. Піднятись по сходам або зайти на криття школи дитина з ДЦП не зможе. Та поки все це у майбутньому. За основу наразі взяли саме освітній процес. Потрібно адаптуватись та звикнути не тільки дітям та батькам, але й вчителям, які за багато років звикли вже до існуючої програми. Пытаемся втиснуть этого ребенка в наши имеющиеся обычные формы, которыми мы привыкли пользоваться. То есть ребенок пытается адаптироваться к этой системе. И если он адаптируется, это замечательно. А если не адаптируется, система его отторгает. Такие у нас случаи есть в школах. В классах наблюдается присутствие детей, которые никакой специальной помощи не получают. В свою чергу, інклюзивна освіта має на увазі, що всі діти абсолютно різні, при цьому система адаптується під них. Для цього змінюється весь навчальний процес. Вчитель повинен побудувати так урок, аби всі учні змогли зрозуміти та освоїти програму, в тому числі і діти з особливими потребами. Важлива не тільки робота вчителя, але й логопеда, психолога та медика. Після уроку ми займаємося корекційною, тобто справляючою роботою, не їх недостатки, а ми допомагаємо на их сохранных каких-то особенностях, способностях помочь им овладеть всем материалом. И, конечно, самая главная цель у нас – это помочь ребенку социализироваться. До реализации инклюзивной освіти 15-та школа готовалась, тому вже має напрацьовані проекти та свою методику.